Вони не шумлять, хіба коли їдять. Решту часу активні та енергійні школярі проводять у русі. Цьогорічні першачки з 1 вересня носять не лише почесну назву «учень», а й звання істинного тернополянина, бо мають тому підтвердження – паспорт. Ти кожного дня носиш з собою паспорт? А чому? Ну, бо я люблю носити. Проте до школи паспорти носять не всі. Хтось з власної вини, а хтось – ні. Мама поставила на шафу. Віталік не засмучується, не дають до школи паспорт, але ранець не порожній. Все, що в ньому – обнопки. Книжки, малювати і олівці, а потім ще писати. Паспорт дає першачкам права та інформацію про місто, громадський транспорт, визначні місця. Володя знайшов у документі важливе для нього місце. А я вам покажу, де я живу. Біля цього ман ідальні. Біля співачого поля? Так. Читати і писати ці школярі поки лише вчаться, тому заповнювати паспорт допомагають батьки. Мама записувала. Що? Щоб я ходив до школи і мав те, що треба. Кожне щось нове і цікаве вони розглядають, вони розкривали. Ще читати вони не вміють, але з часом вони напишуть туди те, що про свою родину вважають за потрібне, так? Руслан часу не гає, писати вчиться, а заодно думає, що напише у розділі «Моя сім'я». Мама все готові їсти, годує нас, все робить. Смачно. До школи заведжує нас і все-всього робить. А ще хто твоя сім'я? Тато і Аліна. А що ти про них напишеш? Що вони радісні, здорові. А от сторінка «Мої захоплення» може залишитись порожньою. Тут не описувати треба, а показувати. Таке веселе життя першачкам до вподоби, поки школа їх очікування виправдовує. Ми сьогодні вчимося писати. Ну, і дуже весело на уроці, цікаво. Ігри всякими граємо там.